Унікальний об'єкт в далекому космосі знайшли вчені Геттінгенського університету. Це галактика, в центрі якої співіснують відразу три надмасивні чорні діри. Їх побачили з наземного телескопу ЛІЗА у сузір'ї Змеєносця. До них 400 мільйонів світлових років. Зазвичай в центрах галактик живе одна чорна діра, іноді дві. Таке трапляється, коли дві галактики зіткнулися і злилися в одну, а їх серцевини, чорні діри, розминулися. Однак відразу три надмасивні об'єкти всередині однієї галактики раніше не зустрічалися. Вчені вважають, що найближчим часом, через 10-20 мільйонів років, діри зіткнуться. Тоді наш Всесвіт очікує небувала катастрофа. До Землі дійдуть найпотужніші за всю історію планети гравітаційні хвилі. До чого вони призведуть, науковці не мають гадки. Сподіваються, що планету все ж не розірве. Європейське космічне агентство розпочинає глобальну фізіологічну програму. Її мета – навчити людину впадати в тривалу сплячку. Це потрібно для далеких космічних подорожей. Перша буде на Марс. Гібернація має мінімізувати запаси їжі, води та кисню, а тому – вагу космічного корабля. Крім того, у такому стані 9-місячний переліт буде легшим для психіки астронавтів. Дослідження стартують відразу у кількох напрямках – медичному, біологічному та технічному. За умовами програми, людей мають ввести в стан гібернації хімічними препаратами та низькою температурою. Сплячка триватиме щонайменше 180 днів. Весь цей час корабель летітиме в автоматичному режимі. Після пробудження – ще місяць на відновлення. Для багатьох тварин зимова сплячка – звичайна справа. Для них головне – знайти не дуже холодну схованку та нагуляти підшкірний жир. Отже, ймовірно, перші дослідники Марсу матимуть зайву вагу. Дивна знахідка єгипетських археологів. Там, біля пірамід Гізи, вони розкопали схованку з 5 муміями. Найцікавіше те, що це були не люди, а левенята. Відомо, що єгиптяни муміфікували не тільки знатних людей, а й кішок. Однак вчені не знали, що традиція розповсюджувалася і на великих кішок. Поруч з левами вчені знайшли кілька бронзових та дерев'яних фігурок інших тварин – биків, ібісів і жуків. Єгиптологи припускають, що всі ці предмети грали якусь роль в культі богині радості та кішок – Баст. Артефакти датуються 7 століттям до нашої ери. У новому сховищі їх так багато, що влада Єгипту вже каже про створення для них окремого музею.